знаходимося зараз в залах «Папір. Світ. Мистецтво». Це мій кураторський проєкт, який зроблено спеціально для участі в книжковому арсеналі. Цей проєкт поєднує роботи 29 українських художників. Всі художники працюють з цим традиційним матеріалом – папером, але саме в цьому проєкті мені хотілося показати його сучасність і його актуальність. Зараз ми знаходимося на фоні робіт Влади Ралко. Мені цікаво було як куратору вибрати саме цю серію, тому що тут, в цих роботах, Влада звертається до жіночої тілесності, розкриваючи проблематику жіночності через фешн. А наскільки фешн, наскільки одяг важливий для жінки, наскільки він може і відкривати її сутність, і захищати її від зовнішніх проблем, від зовнішніх впливів. Роботи Олександра Ройбурда із проєкту «Мантра геть». Художник в них рефлексує на сучасні події в Україні. Ми бачимо, що він досить цікаво подає сучасні гасла, які постійно ми чуємо, і на сьогодні вони настільки органічно ввелися, як нові тренди в наше життя. В рамках проєкту Paper World Art ми подали величезний проєкт Олени Дорянської. Він у нас працює тут практично як спецпроєкт. Працює художниця з папером, використовуючи традиційну техніку ветенанку. Вона, крім цього всього, ще працює з тінню, яку дає робота. І тінь дає ще додаткову магію. Художниця працює з філософією, з релігійними поняттями. І все це разом формує такий мінімалізм, хоча деколи він декоративний. Це ще один спецпроєкт в проєкті «Папір. Світ. Мистецтво. Альянс-22». Тут зібрано роботи 6 художників. Зараз ми стоїмо напроти робіт Тіберія Сільваша, засновника цього проєкту і одного з ідеологів цього проєкту. Тіберій Сільваш працює в ніші абстрактного мінімалізму і з такими поняттями, як метафізика мистецтва. Об'єкт «Плинність» Терези Барабаш, львівської художниці, дуже цікавий тим, що незаплановано він став фаворитом наших відвідувачів, тому що люди постійно роблять фотографії і дуже інтерактивно сприймають цю роботу. Часто роблять селфі, групові селфі і хочуть туди зануритись в цю роботу, наскільки це можливо. Робота Сергія Западні, молодого українського художника, «Калейдоскоп спогадів». І справді крутяться картинки, наклеєні на цю основу кинетичну з такою швидкістю, і додає ще цікавості в цій роботі інтерактивність, тому що крутити ці круги спогадів потрібно саме відвідувачам. Об'єкти, дерева, такі офісні дерева, зроблені художницею Анією Надудою. І художниця саме в цій роботі піднімає екологічну проблему із порізаних бланків, документів, зробила такі просторові об'єкти, які повинні нам нагадувати про те, наскільки раціонально ми використовуємо папір в своєму взагалі житті.